Кіно Київ, Уікенд. тижневий дайджест кіноподій. За стійкою Микола Полосін в моєму кінобарі для вас все найсмачніше. Новини зі світу кіно, інтерв'ю з кінопрофі та саундтреки до культових фільмів. Кіно Київ Уікенд. на Київ ЕФЕМ. Всім привіт, звати мене Микола Полосін. Це проект кіно Київ, де ми говоримо про кіно із творцями кіно і з тими, хто дивиться кіно, створює фестивалі, створює все те, що можна назвати одним коротким словом, кіно. І сьогодні ми будемо говорити про кіно видатної людини, досить видатної людини, яка за перерву у 12 років цього тижня видала, як на мене, досить крутий, насичений м -м красивий. Я би так його назвав фільм. Це мелодрама Мєми поруч від Балаяна В студії в нас Катерина Молчанова. Привіт тобі! Привіт. Привіт. Слухай, ну будемо говорити. Як хочеш, будемо говорити. Є про що багато поговорити. Ми також були знайомі вже на до прем'єрі. Да? Ваш вже сюжет ми показали на телеканалі Київ прямо сьогодні. Давай а Мені подивитися. Подивися. Обов'язково подивися, телеканал Київ, YouTube канал там все є. найголовніше Супер. А ця версія вийде в суботу. Цю суботу, mm -hmm. і вже і youtube версія шановні youtube глядачі і радіослухачі, а, вже дізнаються більше. Тому давай сьогодні розкриватися по повній. Окей, Катерина Молчанова в нас в студії, акторка, яка зіграла ну, дівчину загадку. Я би так це назвав. З тобою сьогодні поговоримо. Власне, давай із простого почнемо. Картина Моєми поруч. Так, Роман Балаян. Геній. Як ти потрапила до генія? А я сьогодні їхала і думала про це насправді. Е, ну Там буває, кажуть, що щось там якось намутила собі ролі, чи шо, щось таке. Та, а, та. а тут ну там десь, десь тусила ту, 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 ту і пішла, і, і знайшла собі роль. А тут я взагалі не при ділах, як то кажуть. Ага. Він побачив мене, як і завжди режисери це робили, запам'ятав мене. І потім, коли в нього з'явився проект, він згадав і запросив мене. А він тебе напевно пам'ятав по серіалу чи фільму моя бабуся Фаніка Каплан. Фані Каплан. Йому показували режисерка Олена Дем'яненко та Томаш Польський, Дмитро. Е окремо для нього був показ. Він запам'ятав мене, і коли з'явився з'явилась можливість, він сказав: «хочу молчанову. Це був окремий показ для Романа Балаяна. Так, чому б ні? Ну, в принципі, людина достойна цього. А друзі, я вам нагадаю, хто ще не був, обов'язково сходіть і подивіться картину Романа Балаяна «Ми, є ми поруч власне, якщо коротко, то історія говорить про те, як хірург проживає життєву особисту трагедію. Так і зустрічається з незнайомкою, яка з'являється як в принципі сьогодні. Перед ефіром з'явилася з нікуди. Я виходжу зустріти. А Катя з нікуди виходить. Вже бачить, зустрічає. Катю, а у Катю тебе звати Анна Марія? Героїню мою звати Анна Марія, ага. так, дивна дівчина да. з дивним ім'ям, з дивним якимось ем, з дивною поведінкою, з якимось роздумами, дуже дивними реакціями. І насправді ось мені прилітають вже фідбеки від глядачів, і всі такі питають, так, а воно там? Те зробили чи те. А чому воно так а можливо, вони так закінчили свою історію. А я кажу, а я думаю, що так закінчили. І насправді мені здається, скільки людей, стільки думок, і це прекрасно. Насправді, що і не од... одна одній не піречиться. У Каті впав ефір. Давай підіймати стрім. Ну, то не стрім. Хайвуда. Тому так. Дивна, мені щастить на дивні ролі. Тому глядач, дивлячись на неї, весь фільм вона тримає увагу глядача, я так вважаю, і вони питаються, намагаються розібратися, хто вона і навіщо вона сюди прийшла. Ось, але вчора спілкувалася з подругою. Вона дивилася фільм зі своєю донькою, 12 Так. І в них була розмова, що вони так себе поводять. Не будемо спойлерити, як вони себе поводять, ці герої, один з одним. А, ну, і дитина питає, дівчина питає, чому він так себе з нею поводить? Ну це ненормально, там ну, так не поводять, наприклад, у нормальних ага. родинах і відносинах. А дівчина, подруга моя, знайшлася, що відповісти сказала, Він просто переживає особливий період свого життя, і тут з'явилася ця таємнича дівчина, яка допомагає йому вийти з, цього, з цієї ситуації і почати жити. По-новому почати якось відчувати життя, я не знаю. Ви вивільнити ці емоції, які навчали нас все життя стримувати, особливо mm -hmm. хлопців. Тут можна копати і копати. Насправді я, ви перепрошую, я да, да, можу да. спілкуватися з глядачем після е, перегляду, тому що всі знаходять особливі смисли, і це прекрасно. Слухай, ну це дійсно і прекрасно те, що різні люди да, знаходять різні думки, різні моменти, в тому числі діти. Да, вони по-своєму бачать цю історію. Типу, чому хлопчик веде себе погано з дівчинкою? Да, що з дівчинкою не так, що о, з хлопчиком да. не, не так і так далі. Поговоримо о харасменті. Поговоримо о хлопчиках. Mm. <сум> Ахтем Сейтаблаєв. Ахтем Сейтаблаєв. Ти дійсно кажеш, що і я це підтверджую. Люди подивився вже кіно, і ми із Катією за Ахтемом з Романом поговорили. Роман Гругенович. Тримає як в кращих традиціях настрій своїй історії, да тому, власне, поговоримо про. Твого партнера на знімальному майданчику це Ахтем Сейтаблаєв. Дійсно, ти граєш таку незвичну дівчину. Скажи спочатку про себе, чи треба було налаштовуватись на цей типаж? Чи, в принципі, ти така дивачка, що це було легко? Ну, є така дивачка, що це було легко, але як ми з Ахтемом на своєму першому інтерв'ю виявили, що і в нього, і в мене в той період жит... часу, в той період життя були деякі. Обставини в житті, що в нього, що в мене, що вони я, нібито виводили нас з рівноваги. Ага. Я навіть там, спілкувалася з деякими друзями щодо своїх обставин, а вони кажуть, ну Катя, ну, кого ти там граєш у своєму кіні зараз? Я кажу, ну там, таку дівчину дивну. А, ну так використовую це у своєму, е, своєму персонажі. І ах, тема, я так розумію, щось відбувалося. Ми, ми всі тримаємо в таємниці, ага, що ж там відбувалося, ага. що в мене, що в нього. Але на екрані ми бай можемо побачити ці якісь емоції, скриті, закриті, угу. розкриті. Тобто кожному з вас щось ця історія відгукнулася, так? О, так, да, да. угу. мені здається, так, вона відгукнулась, і кожен, як то кажуть, закопсулював свій стан в тому кіні, як сказала, Моя близька подруга, подивившись кіно, сказала: Катя, то найкраще, що може зробити оператор і режисер для красивої жінки. Він закапсулював твою молодість на екрані. Ну, а окрім молодості, дякую Юрій Королю-оператору фільму. Він закапсулював той час, і він був прекрасний. Клас! Клас, mm -hmm. давай врешті поговоримо і про самі зйомки. Да, якщо ми вже про оператора заговорили про цю камеру О, про цю камеру. Народ ви розуміли. Давайте так а, історія коротка. Я сюжет розказав. Зустрічається цей хірург у трагедії і незнайомка, і в них починається дещо відбуватися. Все це відбувається на вулицях Києва, і трохи там зйомки в області проходили. О, ну і там вже розгортається, підете, подивитись і скажете свою думку. Можете Каті а, написати, написати особисто так. в інстаграм там. Сфотографува... Куди дивитись? Фотографувати квиточок з кінотеатру обов'язково, і потім мені відчитатися. Ага. Може, ще в ту камеру глянути. Так, о, отак говори, говори. Будь ласка, сфотографуйте квиточок з кінотеатру, потім мене відмітьте десь у інстаграмі, наприклад, і я буду рахувати і звірятися з бокс-офісом. <плес> Коротше, Катя <різ Cage> Молчанова веде ротельний підрахунок боксофісу. <плес> так, так, бо щось <плес> наговорюють на українське кіно, всі дивляться українське кіно, все добре. Давай про камеру поговоримо. Да, так, камера. народ, я поясню, що фільм знятий ч у чорно-білому форматі. Це не те, що зняли а, кольорово, потім перевели у ЧБ. Ні, є така унікальна камера, а, яку і, яких три у Європі, якщо не помиляюсь, і одна з них потрапила до команди Романа Балаяна. Він захотів, щоб ця історія його історія була знята саме чорно-білою. Ну і як каже сам Роман Гургенович, власне кіно – це саме те, що передає а, найкраще. Ще події історії відчуття і проживання акторів. Кольорове, на його думку, це щось інше, це вже правда життя, тому в нього такий підхід. Щодо камери, я розумію, ви просто знімали. Ви не робили акцент на те, що ви знімаєте особливою камерою. Um, я не не звертала уваги на те, що якось по-іншому оформлюють кольори на майданчику, якось специфічно мене вдягали, як то кажуть, для чорно-білої картинки. Але зараз, спілкуючись зі всіма журналістами, я розумію, що так, там, мабуть, були такі кольори в одязі. Там, раніше ж, коли на плівку знімали чорно-білу, то там був зелений грим якийсь спеціальний. Нічого такого не було, була просто камера, на якій наполягав оператор Юра Король, і була вона забукована, наскільки я розумію. Тобто її дочекалися і все співпало по графікам, її привезли, там документи, страховка, ага, ага. всі діла. Ось. І тобто на мені це ніяк не відобразилося. Я ні, не відчувала це протягом знімального періоду, але на екрані це виглядає прекрасно. Так, підтверджую. Так. Підтверджую, на екрані це виглядає обалденно. І на великому екрані. На величезному, на най на найбільших екранах України так. тому отакі кіно, де люди стараються вкладають серце, сили, душу у такі справи, у такі фільми, воно має дивитися лише, я вважаю, на великих екранах в кінотеатрі. Тому там є короткі діалоги, там є лірична музика, там є картинки і там є особлива атмосфера. Тому ще одна причина, чому ви можете піти, підіть і подивіться в кіно. І я ще хочу додати, Давай. що. Такі фільми вони залишаються в серцях глядачів надовго, і ти ходиш і думаєш про це кіно, і воно змінює тебе трохи, і воно як хороша книга. Ти її прочитав, і вона робить тебе кращим. Угу. І ще це тому треба піти в кіно і подивитися, щоб потім ще кілька днів думати і шукати відповіді, що там відбулося, і для чого. І можливо, якісь відповіді спасуть життя якесь. Дай Боже, так. дай Боже. Але щоб бажано, щоб нашим життям нічого не загрожувало, правда? Супер. Кать, а, давай так, ще нагадаємо про те, що Роман Гругернович Балаян, якщо не помиляюсь, 1981 року не проводить кінопроби. От людина захотіла. Молчанову і Сейтаблаєва, будь ласка, сюди да? з Ахтемом в ресторані сіли. Він на нього подивився, сказав: Ну, чуть-чуть зробимо тебе, як я хочу, і ну я жартую звичайно. Він ну, це Балаян розповідав. Да, так, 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 нічого нічого не а, перебільшую. Да, бо коли говорили на допримірному показі, він так і сказав: не проводжу кінопроби. Катя потрапила в команду. Головна героїня. Власне, як працювала з, з Романом Гругеновичем, Що можеш виділити в цьому легендарному а... кінопрофі? Мені пощастило, я працювала взагалі з класними режисерами. І всі режисери, якби в них був свій якийсь шлях, свій метод. І так складалося, що з кожним режисером я перший день якось приналаштовувалася. Так. А потім вже працювала за правилами того чи іншого режисера. У Романа Гургеновича це було так само, я прийшла. Була налаштована на один формат е, зйомок, а виявилося, що Роман Гургенович точно знає, що йому потрібно. Він майже не робив ніяких репетицій, він просто дивився, підказував. Е, смішна історія, що він підходив, підходив, міг там щось показати, як йому потрібно. Так. Там, наприклад, а ти ж там повинен повторити, наприклад. А там тебе не виходить, чи тобі не подобається, а, а він каже: так, повторюй, народні повторювали, і ти повторюй. Я народних навчив і тебе навчу, говорила. Вот. Так що я по системі народних Ага, ага. Цікава система. Цікава система. Ну, людина у, кож у кожного у творця так свої підходи. А знаєш, я хотів спитати, що до тебе, як давай так, як я питаю зараз у Анни Марії. Да? Угу. Але з під текстом Каті Молчанової. чи ламала ти себе для цієї ролі? Були моменти, коли ти, наприклад, щось згадала да, у своєму житті, що відгукується тобі в цій історії, і тобі було от якось не по собі. Але от Ахтем казав, що йому доводилось інколи шукати якісь майданчики, острівці, де йому буде зручно. Але Роман Гургенович казав, ні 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 Отак от, от потрібно, і це постійний такий дисбаланс. Що в тебе? Ну слухайте, мені здається, це завжди так під час зйомок, що ти прилаштовуєшся, ти шукаєш ці, як то кажуть, ручайки на ага. Ти чуть обминають якісь камінчики, і ти намагаєшся, і вже під кінець проєкту, ти набираєш швидкість і розумієш і працюєш. А перші дні, якби ти Це Якщо ти вже там кілька проектів зробив, як я з Оленою Дем'яненко, наприклад, то я вже знала, як. З нею працювати, як реагувати, не реагувати і що їй потрібно. Mm -hmm. Тому не сказала б, що якось зламала, але ти завжди в, в тонусі стоїш на майданчику, готовий стрибнути. Як, це як це як, ну, як в спорті. Так? Ти бачиш, що цей атлет зараз буде стрибати, він налаштовується, він накривається цим полотенцем, щоб сховатися від публіки, він включається. Збирається. і Якщо він тренувався, в нього є талант і все це там талант, е трудолюбі і ще щось третє. Харизма, ні? Ні, т по-русски. Талант, трудолюбіє, ще щось. І... Терпіння. Терпіння. Так, не якщо власне. це все три, і то він стрибає. А якщо ще, ще команди, і партнери, і режисер, то це рекорд Бомба. Бомба. А скажи, будь ласка, трохи про ті, про ваші гастролі. Ти десь там вже поїздила та, із тим фільмом. Е... Де була? Що чула, як відгукуються взагалі так, глядачі? Так, були покази. Був показ у Львові і у м, Одесі. Е, цікаве е, для мене особисто було помітити, що у Львові мене помічають і впізнають. Я а. не могла зрозуміти, що відбувається, а потім згадала Гуцулка Ксеня. Uh -huh. Мала тріумф Зробила свою справу. у Львові. Так і так було дивно. Насправді, і прийшли люди на показ. Була дуже така думаюча, інтелігентна публіка. і ми розмовляли, і були пропозиції щодо фіналу. Варіантів були питання. Я обожнюю такі зустрічі. — Так. — У мене фотографує сам... — Я тебе знімаю, Катя. Катя Молчанова сьогодні на «Київ.ФМ», ФМ кіно Київ. Говоримо про ми, є ми поруч. Ось така картина виходить. Продовжую розказувати. Ми до тебе уважно слухаємо і ще й знімаємо. Так, Задовжу. добре. Потім ми поїхали в Одесу. У мене там ще були зйомки, і паралельно ми зробили показ. Ну так сталося, що туди прийшло кілька моїх друзів півзалу, і ще. Трошки журналістів, і ще півзалу пів залу просто людей ці, поцінувачів, е, кіна ага. Романа Горгеновича, і теж бу, були розмови, були питання, обожнюю таке. Клас. Ти полюбляєш е, зробити справу і отримати... отримати фідбек, да? Так. Актори ага. взагалі трошки залежні від зворотнього зв'язку, і коли, наприклад, робиш проби і не отримаєш зворотній зв'язок, привіт всім. Кастиндрике і режисера. Ну Це це важливо, бо це якби ти ти ж теж працюєш, ти там ти працюєш, отримаєш, наприклад, зарплату, е, якісь, там плюс-мінус, щось, щось змінити, щось допрацювати. А тут тишина І те ж саме, наприклад, після показу круто було б, якби які, якщо були б якісь фідбеки, лайки, репости. І так далі. Ну бачу, ти вже звернулась до глядачів, сказала, що, будь ласка, робіть те, що сказала Катя, квиточок, там репости, всі, і вона буде слідкувати за бокс-офісом. Кать, скажи, як ти ставишся до популярності взагалі акторки? Ти кажеш, ну акторі, да не <світ -праць> А ти кажеш, що у Львові тебе більше помітили? Це для тебе. А якась невеличка особиста перемога, або це ой, я класна, я відома. Що це для тебе? Ну Давай, слухай, так. це ж я ж не вчора перший раз вийшла на великі екрани. Це вже багато років триває, І, але як... ти виділила, що о, мене у Львові То, помітили. Ну, так, Нічого? мене помітили. Що була... в Києві загубилась не... чи що? Та якби ні, ну там це, це відбувається, ну тобто мене помічають, наприклад, два рази на місяць. Ну там підходять, вітя... вітаються. Ну якби я не вважаю, що це якась популярність, це можна бути Нічного клубу чи якимось просто <laughs> тусовщиком, і тебе будуть пізнавати <laughs> і так і то там на кураж базарі Гольфесті бути завжди, і тебе всі будуть пізнавати. Ні. Тому якби просто там якось це було масово. І я була не готова до цього. <laughs> і... Шо, що сказати? Я не знаю, якби це якось монетизувати, ребята відкрита, Коротше, Катя Молчанова дуже любить монетизацію бокс офіси і Конечно, отримувати. Я вже за дієслом. <laughs> Навіть підбек. Ну, це, це насправді дуже. Це нормально, мені здається. Ну, звісно, ти працюєш, щоб якось змінити своє життя і життя оточуючих. Угу. І не тільки в матеріальному, а й в духовному плані. А якщо, звісно, в відповідь тишина, то якось. Давай не буде в нас будемо говорити далі. Щодо самих зйомок, так? Роман Гругенович він, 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 він знімав не кілька кадрів, а типу сплошними кадрами. Да? По різному, по різному. І це для вас було не дуже, не, дуже, не те, що незручно, а типу, дивно, да? як це так? Розкажи mm, про це? Ну, для мене це було е, більш зрозуміло, е, бо ну, хоча Артем Те Ахтем теж знімався у, у якісному кіні. Просто. Е, Зазвичай в звичайних кінопродакшенах, кінопроизводствах, там беруть е, крупний план, общий план, середньовікнення, і все, і потім монтують. А... І ти, ти ти розраховуєш, що зараз, наприклад, ти мене відволікаєш. Ну я тебе знімаю. Тільки. Давай я тебе тегну в інстаграмі. Ти кажи? <свіс> і ти розраховуєш, що зараз знімуть всіх разом, а потім перейдуть на крупняки, і ти можеш розрахувати свою силу, свою гру. А потім ти оп зіграв на спиною, наприклад, бо камера зі спини, а вже й відзнято. І Ти такий, а вибачте, а я же і рукою не помахав в камеру. Ясно. Ось, і тому ну ну, тобто, ти до цього прилаштовуєшся, і потім ми там перший день я спитала Охтем, а в тебе таке було вже, що, ага. що там одним дубл, дублем, двома кадрами сцену зняли. І він каже, ні, не було в тебе. Я кажу, теж ні. Але потім ми прилаштувалися. Або, наприклад, у нас була сцена величезна, вона така. Ну, зазвичай там розмовна. Їх називають такі сцени, е, офісні офісні сцени, коли uh -huh. ставлять дві камери, два актори кажуть один одному текст, швиденько знімають і все. А тут е, це все зняли одним кадром, без монтажу. Мені здається, тобто все по-іншому. І ти, і ти одразу відчуваєш, це, це робота перед камерою, це, зовсім, ну, це воно має свої нюанси, і ти залежачи від того, близько ти перед камерою чи далеко, по-іншому -по і тебе пластика, ти або руками машеш, або. Глазами моргаєш. — Ага, підморгує мені. Каті. Слухай, скажи, а от чи працюєш ти над собою поза проектами? Набожнюю це питання. Дійсно, обожнюю. Ну, ну, моє улюблене останнім часом це актор, частина мови дієслово. Тобто актор має кожен день розвиватися. Виходячи зі знімального майданчика, він не має забувати про те, що він має йти далі. І рости, і рости, і набувати якихось нових навичок, і просто тримати себе в тонусі, якісь акторські тренажі, спорт, розум, душа, серце. Молодчинка, всестороння. Ну, звісно, ну, актор, звісно, бо не ти, ти, ти не знаєш, звідки, прилеп, звідки прилетить. І... Ось я нещодавно грала жіночку, яка чешетка миш, в'яжет. Ну, тобто, там одна історія. А вчора мені прилетіли проби розкошної хожної жінки. Ага, і це зовсім інші, ага. інші діапазони і, і стержні інші. І Ти маєш мати і те, і те. Ну і звісно, там емоційний щоденник всі справи. Емоційний щоденник. Так, Кожного дня щось записуєш По Ну, е... як записуєш. Наприклад, щось трапляється. Ось, Наприклад, вчора я прийшла на одне інтерв'ю і переповторила час. Така була, Не там. будемо казати, до кого я прийшла. <свісно> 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 Ось. І як це відчуття. Нібито ти такий. Е... От, ну, Ти загублений mm. якийсь. І як, як ти себе поводиш? Або, наприклад, я нещодавно е... була в готелі. Е... І дивилися на людей, як які вони, як вони себе, це був джаз-фестиваль, і ось ці артисти, і ось вони зірки, наприклад, виходять. А тут вони не зірки, тобто на сцені вони боги а тут вони просто люди, наприклад. Mm -hmm. так? І як вони себе поводять, вони виходять на сцену, вони. Розправляють крила, а тут вони заморені після літака, наприклад. І ти дивишся, як як ця пластика. І, наприклад, навіть зараз я дивлюся, як ти себе поводиш, як ти тримаєш руки, uh -huh. як ти мене зустрічав. Це цікаво. Потім ти можеш просто це. І, наприклад, якщо прилітає роль. Тренера в, а, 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 легкої атлетики, так. ось на перше, що прийшло на думку, Рома Ясиновський грав у пульсі з бакланом тр, yes. тренерів yes. так і, і, і Рома. Ну вони там всі прекрасні, але то, що я знаю точно що Рома ходив на стадіони, дивився, як ці тренери, тренери, так тренери Тренери поводили себе з цими спортсменами, і він надав своєму персонажу таких кольорів, півпівтонів, і це було дуже дуже цікаво за ним спостерігати. Потім ну, в принципі, слухати правда, що я від багатьох чув що спостереження за людьми це, це одна з. Важливих, це, це те, що допомагає розвиватися, спостереження, да? ну, як люд, людина себе веде, або там як іде машина, або яка подія відбувається, от деталізація, да. Напевно, це можеш підтвердити? Так, так. Мені прийшла на думку, знаєш, яка аналогія, коли ти починаєш малювати. Береш е, фарби, так. і, наприклад, тобі дають червоне яблуко. І ти береш червоний колір і починаєш червоне коло малювати. Але так. якщо ти натреноване, в тебе око натреноване, в тебе там і, і чорна тінь є, і білий е, блічок, це є, і там десь жовтеньке, десь зелененьке. Це рід, ну, тобто ти бачиш. Полутена, як то кажуть. Тобто не одноманітно, а вже виділяєш щось. Так. І, і інші, те ж саме так. мені здається в грі актори. Ти можеш ага. прийти і сказати просто текст, як робот, а можеш прийти і ще е, там як то по другому плечом дернути, тому що в тебе там спазм, бо в тебе домашнє насілля. Ага, ага. Клас, ну, клас. Кать, в нас потроху час завершується, а ні. в мене є для тебе кінобліц. Wow. Кінобрі зараз нас виведуть у два віконці. Шикарних я буду тобі ставити питання, а ти будеш відповідати. Да, Ярослав зараз зробить чудо два вікна, і я буду ставити питання, а ти будеш давати дуже швидкі відповіді. Хорошо, он бачиш, ми в тобі у двох вікнах. Ти в одному, я в другому. Прості питання. отак, Я знімаю Катю Молчанову. Катя знімає себе і дивиться на мене. Тому якось так це відбувається. Класна студія на Києва. да. супер. Кать, готова? Готова. Тоді розвертайся розвертайся Розвертайся, будемо починати. Кінобаліз для Катерини Моличанової погнали. Попкорн солоний чи солодкий? Солоний. Ряд у кінозалі з 1 по п'ятий чи з 6 по 10? Десяти? Десятий. Фільм у 3D чи 2D. 2D. А, лижі чи сноуборд? Лижі. Ох ти! Коли йде нецікавий фільм, то я. Цілуюся. Ух ти! То можна іще отак проводити час у кінотеатрі, коли не цікавий фільм. Клас. А від. М -м... Аж забили слова. <гум> да. Я не люблю, коли на кіносеансі Виходять під час показу, mm -hmm. бо вбивала б. В... Виходять, да? тому як, якщо навіть фільм не цікавий, треба його додивити. Ні, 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 я згодна, що якщо треба уходити з нецікавого фільму. Я згодна, але я не люблю, коли з мого показу уходять. Ага, <гум> Хороша, народ, не йдіть з показу Каті Молчановою. <гум> а <гум> відтвори найвеселіший звук під час зйомок. Камера мотор. <хай>, Хай буде. Ви знаєте, дуже цікаво. Е... Так, в нас бліц, Катя. А, в нас а... бліц. Да, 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 да. Я знаю, що ти полюбляєш поговорити, фідбеки отримати, але в нас бліц. Один з улюблених твоїх українських фільмів. ми, є ми поруч? А, ладно, серйозно, прям так зразу? Звісно. Ну, молодчинка. І три найважливіші риси характеру для актора: Талант, трудолюб'я і терпіння. Ну і на завершення, Кать, я починаю речення, ти маєш його по-своєму як завгодно продовжити, Окей? Домовились? Да. На твій розсуд абсолютно. Я кажу тобі початок, а ти кажеш. Так, да, це буде одне речення. Нас також зараз ведуть два вікна і почуємо, що ти скажеш. І так, дивіться кіно. Бо воно того варте. Все, а дивіться кіно. Ще раз? Да. Ну, ви отримаєте задоволення. Ну, прекрасно, прекрасно. Катя Молчанова була сьогодні з нами. Кать, дуже тобі дякую. Фільм ми, є ми поруч вже а, сьогодні. Ну, запис вийде в суботу, але з 8 липня вже у кіно. Тому дивіться, насолоджуйтесь і шокаче. І міркуйте, мрійте і спостерігайте. Умніше. І обіймайте людей поруч себе. Клас. Це дуже класно. І не забудьте сходити, сфоткатись і Каті в інстаграм тегнути, Що ви сходили? Вона рахує без бокс-офіс. Звати мене Микола Полосін. Це проект кіно Київ. Щотижня говоримо про кіно, різні його можливості, неймовірні, цікаві історії. А ви дивіться та насолоджуйтесь. Почуємось, побачимось вже наступного тижня. Кіно Київ Уікенд. тижневий дайджест кіноподій за стійкою. Микола Полосін в моєму кінобарі для вас все найсмачніше. Новини зі світу кіно, інтерв'ю з кінокосі та саундтреки до культових фільмів. Кіно Київ Уікенд. на Київ ЕФЕМ.